Зараз розглянемо випадок скінченного поля характеристики 2, елементи якого представлені у нормальному базисі. Так, ну, Олександр над цим працює, так? Якщо ні, то він буде... Ми просто Павло не є. Так. В чому засада у нормального базису? Ну, ми досліджували нормальний базис останні лекції, що ми знаємо? Що там деякі операції дуже швидкі. Які? Не суже операція в тебе. Обчислення сліду та піднесення до квадрату робляться миттєво в нормальному базисі, бо це просто або сума координат представлення, або квітовий сум циклічний. Так? А от множення в нормальному базисі, воно трішечки поганеньке. Таке складнесеньке. Матриці там якісь будувати, формули якісь вимальовувати. От. Тому, якщо шукати обернення до елемента, то це буде а в степені 2 в степені m мінус 2, то це буде а в степені 2 в степені m мінус 1 мінус 1 усе в квадраті. Згодні? А як виглядає число 2 в степені мінус 1? Ну, ось це. Як воно у двійковому вигляді? М мінус 1 мінус. Так, це буде. 1, 1, 1, 1, 1. Буде число, що складається з М мінус 1 одиночки. Тому якщо обчислювати це за схемою Вернера, скільки ми зробимо операцій? М-1. Я ти бачиш логарифм. Ну ладно, окей. Це буде логарифм від цього числа. Так? Ну, воно нам каже, що в нас кожна одиничка в бітовому записі степеня дає тобі одне множення. Відповідно буде М-1 множення. Та М піднесені квадрат. І якщо для полінеміального базису це норм, бо у вас там квадрати і множення – це операції однакової складності, і вони доволі швидкі. Так, що умноження там все плохо. То в нормальному базисі така кількість множень, вона виглядає вже завелико. Ну, поле на 191 біт, то буде 191 множення. Якби ви зробили четверту лаву, то ви вже знали, що множення там дуже-дуже нешвидке. Знаєш, у вас там 4 лапки, якщо що, так? Ні, я знаю, до Нового року. До 20 якогось грудня, а не до Нового року. До листопада. Так. Почалось. Поздно Нового року. Люди з удивлением узнают, что у них есть лапки, которые надо сдавать. Ой, так. Відповідно, якщо можна побудувати алгоритм, який би виконував поменше множень, можливо, за рахунок збільшення кількості піднесень до квадрату, то для нормального базису це було б норм. Тому що квадрати в нас дуже швидкі. І можна собі дозволити велику кількість квадратів. От. Ну і такий алгоритм існує. Ми його зараз будемо малювати. Так, тільки я тут щось десь треба поміняти. Значить, алгоритм, він називається Це алгоритм, який ми збігаємо умноження нормальної базі. Ну, зовсім їх уникнути не вдасться, але ми суттєво зменшимо їх кількість. Значить, алгоритм від Цудзі я притримуюсь правил класичної транслітерації японських прізвищ. Але якщо він американець, то буде Цуджі. Ну, от, ну, Олексій каже Цуджі, я кажу Цуджі. Майте це на увазі. Але це одне те саме. Значить, це алгоритм, який, власне, і переганяє множення у піднесення до квадрату саме для обчислення оберненого елементу.
Так, дивіться. Дуже очевидне твердження, насправді. А, нехай у вас є число А в степені 2 в степені І плюс Й, і від цього треба відняти одиничку. Я стверджую, що це буде число А в степені 2 в степені І відняти одиничку. Це піднести в степень 2 в степень Й. А потім ще помножити на А в степені 2 в степені Й відняти одиничку. Чи є це твердження для вас очевидним? Ну, берете цю степінь, додаєте і віднімаєте 2 в степені Й. Розбиваєте на два додатки, з одного 2 в степені Й виноситься, з іншого ні. А? Ну, ви буквально плюс-мінус 2 Й. Ще раз? Плюс-мінус 2 Й, ви буквально зробили. 2 в степені Й. Ну так, так, все так. От. Ну і це твердження справедливо для довільної ГАЗ з довільної алгебри. Власне, так? А, якщо я позначу B з номером I, це A в степені 2 в степені I мінус 1, то про що нам буде казати твердження? Твердження у твердженні. B з номером I плюс J буде завжди розписуватись як b в степені i в степені 2 в степені j помножене на b в степені i, b з номером j. Бо це в нас b з номером i, це в нас b з номером j, це в нас b з номером i плюс j. Так? Тобто обчислення цього b, це піднесення цього b у j квадратів, а потім одне множення. Згодні? От. Зокрема, якщо підставляти сюди різні і і йод, ми одержуємо такі вирази. У вас b з номером 2k буде як обчислюватись? Це b з номером k, яке треба k разів піднести до квадрату і помножити знову на b степеня k. Згодні? А b з номером k плюс 1? На b k підносимо до... k підносимо до квадрату і множимо на b 1. Так? Ну, у вас ці індекси повинні співпадати. От тут я думаю, не відповідно. От. І ми бачимо, що, ну ось, якщо ви можете множити на 2 та додавати одиничку, ну це ви можете будувати такі шланцюги, як у схемі Горнера, щоб обчислити довільне число. Бо ви, ну, множите на 2, додаєте наступну цифру двійкового представлення, множите на 2, додаєте наступну цифру двійкового представлення і так далі. От. При цьому... Подивіться уважно. У вас ваше а мінус перший, це буде b з номером n мінус 1 у квадраті. Тобто задача пошуку а мінус перший звелась до того, що треба обчислити число b з номером n мінус 1, як ми його тут ввели. Не? Відповідно, беремо число m-1, розкладаємо у двійковий запис. Ну, значить, буде тут m з індексом t на 2 в степені t, плюс m з індексом t на 2 в степені t мінус 1, плюс m1 на 2, плюс m0. І оце наше b з номером m-1, починаючи від b1, будуємо за схемою Горнера. Ну, в першому, здається, це в нас був варіант. Тобто 2mt плюс mt мінус 1 множити на 2 плюс mt мінус 2 множити на 2 плюс mt мінус 3
Ну, це аналог схеми Горнера, тому що тут не зовсім схема Горнера, так як ми її записували. От. Але це число я можу обчислювати ось в такий спосіб. Відповідно, я починаю зі старшого біту. Це обов'язково одиничка. Так? У мене B1 це буде що? Це A в степені 2 в степені 1 мінус 1. Тобто це наше число A, яке є. Так? От. І починаючи з B1, мені потрібно дійти до B з номером M мінус, M мінус 1. От. Ну і я маю ось таку схему чисел. Множу на 2, якщо треба, додаю одиничку. Множу на 2, якщо треба, додаю одиничку. Множу на 2, якщо треба, додаю одиничку. Так? Ідею осягнули? То зараз буду писати алгоритм. Так, чи може я все витерти? Починаємо з B1, тому що M з індексом T, старший біт нашого числа, це завжди одиниця. Бо інакше це не старший біт числа. Так? От. Далі що ми робимо? Будуємо цикл. Ні, давайте так. Тобто M мінус 1 розкладаємо як MT, M, T мінус 1, M1, M0. У двійковій системі числа. Так? Нам потрібен цей бітовий запис. Так, значить, для і від біту t-1 до нуля будемо виконувати такі дії. Вам точно потрібно відкрити вікно? Макс, тому що я говорю ось так. Так, значить, що ми робимо? Множимо на 2 індекс, тобто переходимо від k до номеру 2k. B, це буде b в степені 2 в степені k, помножити на b. І k, відповідно, буде 2 в степені, 2 помножити на k, так? Ось. І якщо біт МІ дорівнює одиничці, то треба збільшити індекс на одиничку. Так, це не буде 4, це не буде 5. Відповідно, ви робите B, це B в квадраті помножено на А. Знов таки за формулою, яка є. І К збільшуєте на одиничку. Це k по 2k. Ну, змінно k записати значення 2 помножено на k. А k може бути нульом? Ні, починаємо з одиничці, далі воно лише зростає. Коли цикл завершиться, k буде дорівнювати m-1. Там по квадрату множить на a. Угу. Так. Ну, це за формулою b з номером k плюс 1. Угу. Так.
це ми обчислили, одержали B з номером M-1, ну і відповідно A з номером, ну, з номером A в степені мінус 1, так, тобто обернене до A, це буде квадрат від останнього обчисленого B. Ням? Тобто ще раз, ми просто взяли і обчислили послідовно оце наше B з номером M-1, маючи от дві наші формули, як подвоювати індекси і як збільшувати індекси на одиничку. Скільки операцій буде виконувати цей алгоритм? Значить, множення є ось тут обов'язкове. Множення є ось тут, якщо m рівня одиничці. Так? Тобто у вас кількість множень. М-1. Ще які думки? Ну. Ну, ось ці множення обов'язкові. Скільки їх буде? Т штука. Що таке Т? Двоїчне представлення. Ну, количество единиц і количество. І як його обчислити? Двоїчне логарифм. Звісно. У вас кілька множень? Буде щонайменше t, так? Тобто t – це у нас логарифм від m. Ну, я вже не буду писати, в яку бік-і бік він закругляться. Плюс-мінус 1, так? З іншого боку, ну, якщо навіть всі біти m – одинички, ну, то буде два множення на кожній ітерації, так? От. Але, відповідно, ну, не більш, ніж два логарифми. То порівняйте, у вас у схемі Горнера було m множень, а у алгоритмі Тутудзії логарифм m множень. Відповідно, різниця, якщо у вас поле там 257, то робите ви 256 множень чи 8 множень на нормальному базисі, то різниця вже відчутна. Так. З іншого боку, яка кількість піднесень до квадратів буде? Ну, бачите, ви кожен раз, коли подвоюєте номер, то робите два в степені. Тобто, ну, k разів підносите до квадрату, так? І тут ще один квадрат, якщо збільшуєте на одиничку. От. Ну, і тут треба порахувати, але якщо я не помиляюсь, тут буде чи то m квадрат квадратів, чи то 2 в степені m квадратів. Ну, я вчора дуже хотів спати, тому не обчислював. Тобто, квадратів тут буде багатько. Чому? Дуже багатько. Настільки багатько, що якщо ви це алгоритм, який абсолютно правильний і у поліноміальному базисі, але для поліноміального базису, де квадрат має таку ж складність, як і множення, цей алгоритм буде тупити дуже сильно. А у нормальному базисі всі наші квадрати — це циклічні суми. Їх може бути тут m в кубі, m в четвертій. Неважливо, бо воно не займає часу взагалі. От. Тобто ми дуже сильно зменшили кількість множень за рахунок дуже сильного збільшення піднесень до квадрату. Але оскільки піднесення до квадрату в нас дуже швидке, то ми, ну, маємо лише одні суцільні переваги. Тобто ж є схема зразу вже у нас представлена в нормальному базисі. Ну, звісно. Ну, якщо в тебе, ну, я, здається, це казав минулого разу, так? Тобто, якщо в тебе всі елементи одразу представлені в нормальному базисі, так, то тобі навіть не потрібно шукати елемент, який утворює нормальний базис. Воно все, в тебе є вже бітові представлення, ти з ними працюєш. Це як сповнити двойку там на тройку? Де? Тут? Чи буде він робити зараз? Ну, в такому вигляді точно не буде, тому що в тебе циферки вже будуть 0, 1, 2. Так? Відповідно, в тебе ці формули не будуть працювати. От. В тебе десь там буде піднесення до степені 3. Яке у нормальному базисі поля F3, ну, це нормально. А там буде ще піднесення до квадрату, і це не зовсім нормально. Тобто тут треба акуратно цей алгоритм переписати і подивитися, яка буде складність. От.
Але знов-таки на практиці ну, криптографічні алгоритми будуються або над полями F2M до степені M, так? Тобто над бітовими векторами, або над простим полем FP. Тобто і там нема потреби, власне, ну, перебудовувати цей алгоритм, тому що ну, на практиці не виникає необхідність в такому алгоритмі. От. Але ну, насправді цікаво. Треба подивитись. От. Може бути щось кошатне. Тобто я не кажу, що цей алгоритм не узагальнюється на довільне поле, але ну, точно не в такому стилі. Тобто тут ще з'являються якісь суттєві уточнення. Так, ну тут ще потрібно якийсь приклад зробити, але в мене нема розписаного поля в нормальному базисі, то я сподіваюся, що Дмило Олексій Максимович прийде і порядок наведе. Ну я просто, ну може, там, якщо розглянути поле, наприклад, F2 в четвертій. Так. Ну, у вас є, я. Але там потрібно ну, там, декілька разів множити у нормальному базисі. Мені щось... Не хочу я множити у нормальному базисі. У вас буде якась окрема практика для це. Які кроки нам потрібно буде зробити? Беремо, ну, у нас m дорівнює 4, m-1 дорівнює 3, і це буде 1-1 у двійковому записі. Так? От, відповідно, за алгоритмом, що ви будете робити? Ви берете B, який дорівнює A. Так, це в нас буде ваше B1. Далі на наступному кроці. Так, ну і... Ну, я оце індексом в мене K буде. Так? На наступному кроці ви починаєте від... Якесь маленьке поле я взяв. У вас Т дорівнює 1, тобто ви далі працюєте лише з останнім бітом цього числа. Ось. Ну чому Т дорівнює 1, зрозуміло? Да. 0,1, так Т дорівнює 1. От. Відповідно, ви замінюєте B на B в квадраті, помножене на B, одержуєте B2, так? Тому що 0 і 1. В тебе Т це номер старшого біту. Мімасік з Ніколасом Кейджем сам можеш писати. Ось. Значить, робимо подвоєння індексу, перейшли до B2. Далі, оскільки цей біт у вас дорівнює одиничці, то треба ще помножити на А. Так? Ну, тут можемо написати, що оскільки це буде А в кубі. Так. Ось. А в кубі, А в кубі. Так, множити ще на А. Це буде B3. Так. А відповідно, це буде А в 6, тобто це буде А в 7. Ось. Так. Щось. А, все правильно. І відповідно, у вас А в мінус перший, це буде B квадрат, це буде А в 14. Ну, власне, А в 14 над полем F16 це є обернення до довідного А. Так? Ням? Тобто тут у нас К переходить до 2К, тут у нас МІ дорівнює 1. Тому ми виконуємо ці кроки. Ням? Ну, а ось, власне, що тут виходить, які тут множення, це вже на ваш домашній випад. Тям? Є питання? Ну, знов таки, то алгоритм треба просто запам'ятати. Наразі, ну, виводити його з головою дуже напряжно, бо треба ці хитрі техніки з А в степені 2 в степені мінус 1. Ну, здогадатись до цього важко. Да, добре, Олександр.